Друзі, ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Простір свободи». І до нас у студію вже долучилися наші цікаві гості. Першою гостею у нас є Вітка Наталія, регіональна координаторка проєкту «VIACT2. Діємо задля жінок та їхніх можливостей», реалізує Фонд народонаселення ООН в Україні. Я вас вітаю. Вітаю. Так, і також присутні у нас ще студії Олена Гуд, кар'єрна радниця Жовтоводської ОТГ. Поговоримо спочатку про проєкт. Що це взагалі за проєкт, на що він спрямований? Проєкт «VIACT2» – це проєкт, який впроваджує Фонд ООН народонаселення в Україні за фінансовою підтримкою Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Діємо задля жінок, задля їх можливості. Це проєкт, який діє сьогодні в 4 областях України – Миколаївською, Сумською, Дніпропетровською та Полтавською областях. В Дніпропетровській області відкрито 5 жіночих центрів працевлаштування. Це Жовтоводський, Павлоградський, Новомосковський, Покровський, Синельниковський район та Петриківських громадах. Жіночі центри працевлаштування надають можливість жінкам отримати нові професії, навчитись, перенавчитись та працевлаштуватися. Ми діємо задля жінок вразливих категорій. Сьогодні Дніпропетровщина є... Вибачте, будь ласка, я трошки перерву. Давайте ми зараз проведемо такий невеличкий лікбез. Так, що мається на увазі вразлива категорія жінок? Вразлива категорія жінок – це жінки внутрішньопереміщеної особи. Це жінки з інвалідністю. Це жінки, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Сьогодні на Дніпропетровщині більше 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Серед них жінки з дітьми. Жінки з дітьми, які переїхали до нас з регіонів Донецької, Запорізької, Луганської областей. І вони знаходяться в розпачі. Вони не мають ніде працювати, ні як працювати, ні за що жити. Вони опинилися в дуже складних життєвих обставинах, вони потребують підтримки. І саме проєкт «VIACT» надає таку можливість. Так, і давайте ми поспілкуємось взагалі, яким спеціальностям можуть навчитися жінки? Ну, давайте я розкажу. Наприклад, в Жовтоводській ОТГ, я кар'єрна радниця Жовтоводської ОТГ, в нас відкритий центр працевлаштування. За перші півроку роботи ми вже провели декілька курсів. Це курси б'юті-сфери. В даній, в моїй ОТГ були проведені курси масажу та депіляції. Було навчено 15 дівчат, які змогли отримати знання в іншій сфері, не в тій, якій вони працювали раніше. За результатами цих курсів одна із жінок відкрила власну справу. Ще 3 дівчини, переїхавши, правда, в інше місто, але працюють в салоні за цими професіями. Далі в нас були цікаві курси швачок, де ми на Жовтоводському швейному малому підприємстві пронавчали 10 дівчаток. І одна із жінок вже залишилась там працювати. З іншою працюємо ми в підготовці бізнес-плану, бо вона планує відкрити власну справу саме з цього напряму, за цим профілем. І от ми готуємо документи на відкриття власної справи, допомагаємо їй розробити бізнес-план, тобто рухаємося вперед задля їх можливостей, наших жінок. Також дуже актуальним нині в нас стає отримання непростих, незвичних для жінок професій. Такі маскулінні професії, які раніше, якими займалися тільки чоловіки, але
Це на часі, і зараз жінки з великим задоволенням опановують навіть такі незвичайні для себе професії. Так, у Дніпрі пройшли курси діагностика, комп'ютерна діагностика авто, де 20 жінок з усіх 5 ОТГ, де працює центр працевлаштування, було зібрано бенефіціарок, і вони пройшли короткотривалі курси, отримали сертифікати, і вже дехто планує працювати на СТО, дехто подумує відкрити власну справу. Гендерні стереотипи лише у наших головах. Так, я хочу зазначити, що саме про комп'ютерну діагностику ми знімали також сюжет, який виходив зовсім нещодавно в новинах, тож не перемикайтеся, ми обов'язково скоро його покажемо. А ще хочу задати запитання. Ви спілкуєтеся з жінками, внутрішньопереміщеними особами. Як вони реагують на таку можливість навчитися чомусь і побудувати своє життя, можна сказати, з самого початку, йти, ну, так, в нікуди? Да, спочатку, от невідомо. Ви знаєте, з початку року це була друга хвиля курсів, яка була запущена в рамках цього проєкту. І 2000 жінок подали заявку на проєкт. З них 40%, приблизно 40% – це жінки Дніпропетровської області. Це дуже велика кількість, і жінки хочуть опановувати нові професії, хочуть навчатися, мають можливість сьогодні здійснити свої можливі дитячі мрії, які були в них. І це дуже великі показники, і ми сподіваємося, що ми зможемо допомогти цим жінкам справитися зі скрутним становищем і стати економічно незалежними, економічно спроможними, навіть під час війни. Давайте ми трошки уточнимо. Все ж таки, скільки бенефіціарок пройшло через ваш проєкт та проходить, все ж таки, загальна кількість? Якщо підрахувати за от, вже півроку десь проходить проєкт, то, мабуть, біля 5000 осіб, жінок вже пройшли через жіночі центри працевлаштування в Дніпропетровській області. Лише в області? Лише в області, так. З Нового Рогу 2500 отримали консультацію від кар'єрних радниць в 5 громадах. Неймовірно. Це дійсно неймовірні результати, скільки вони навіть мотивують, якщо чесно, тому що коли чуєш там цифру 10, да, наприклад, 20, ну 100 нехай, а тут 2500 – це коли повертаєшся до загальної цифри, так. І ти такий думаєш, які все ж таки жінки прекрасні. Я хочу це зазначити, тому що дійсно найголовніше не боятися і розуміти, що все у власних руках, не опускати рук, намагатися щось робити, намагатися йти вперед і досягати своїх цілей. Ви дуже дійсно правильно сказали, навіть можна втілити ті мрії свої з дитинства, або коли щось хотілося, але постійно відкладалося. Ми сьогодні прийшли в студію з історіями успіху жінок. Одна з історій успіхів, якою ми хочемо поділитися з жінками, це історія успіху жінки, яка мешкає в Дніпрі, але вона знаходилась в складних життєвих обставинах, це Вероніка Литвиненка. Вона мріяла з дитинства стати кондитером і відкрити свою кафейню. І так склалося, вона на протязі війни допомагала, волонтерила, дуже багато допомагала людям, жінкам, дітям, але трапилось, в неї загорівся будинок. Вона залишилась без даху. Але, навіть не глядячи на це, вона звернулася до наших жіночих центрів працевлаштування. Ми її націлили, і сьогодні кофейня в місті Дніпрі відкрита. І сьогодні ми прийшли з подарунком для каналу. Це її власне кулінарне мистецтво. Знаєте, я трошки поділюся, тому що наші телеглядачі не відчувають цього просто неймовірного аромату. Знаєте, ось ми з Марго сидимо, і в нас просто, знаєте, так... Слинка вже виділяється. Тихенько слинка виділяється. Ось такий торт.
передала наша Оксамитовий бархат. Вона саме своїми ручками це все спекла, так. І ми дуже пишаємося нашій Вероніка і її історією успіху. Мрійте, і мрії здійснюються. Ну що ж, друзі, і про історію успіху ми подивимось зараз наступний відеоматеріал. Знаєте, сюжет телеканалу «Д1» ми все ж таки Відкладемо трошечки на потім, але подивимось наступну історію успіху. Сьогодні під рев сирен в місті Дніпро відкрилась нова кав'ярня «Coffee Cake», господаркою якої є чудова, талановита кондитерка, неймовірна, незламна жінка Вероніка Литвиненко. Це була її мрія з дитинства. Вероніка виросла в родині з невеликим достатком. В них не було грошей на всілякі кондитерські шедеври, які прикрашали вітрини магазинів. Тому вони з матусею та бабусею дома в неділю випікали різні печива до чаю. І всі разом родиною збирались в колі за вечерею на чаювання. А також пригощали всіх сусідів та друзів родини. Ще з малку Вероніка полюбляла вимішувати тісто і прикрашати торти до дня народження своїх рідних. Вона зростала і мріяла стати пекаркою-кондитеркою і випікати свої власні шедеври. Життя складне, і на життєвому шляху було дуже багато труднощів. Подій, які могли б зламати Вероніку, але кожного дня вона робила маленькі кроки до мріяного. Вероніка закінчила навчання, пройшла кондитерські курси і почала випікати на дому і поступово продавати. Повномасштабне вторгнення вщент розбило її мирне життя, змусивши відкласти свої мрії та зосередитися на тому, щоб забезпечити себе та свою сім'ю. Але ця неймовірна жінка продовжувала мріяти. Випікала, готувала різні кондитерські витвори і пригощала дітей, поранених, родини внутрішньо переміщених осіб, приймала участь у різних благодійних ярмарках та акціях. Вероніка відчула якусь впевненість в собі. В неї засяяли очі від планів на майбутнє, в якому є мрія реалізувати свій власний бізнес. І знов непередбачені життєві труднощі. Загорівся будинок, в якому Вероніка живе родиною з неповнолітньою донечкою. Пожар трапився уночі. Чудом всі залишились живі. Живі, але без даху і без коштів на існування. Вероніка побачила в соціальних мережах, що в Дніпропетровській області відкрили жіночий центр працевлаштування «VSO Ukraine», де жінки можуть пройти курси, отримати консультації і здійснити онлайн-навчання. Жінка звернулася до кар'єрної радниці, отримала консультацію, пройшла декілька інформаційних сесій по відкриттю ФОП, отримання грантів, створення власного бренду та інше. І ось мрія здійснилась. Сьогодні в місті Дніпро відкрилась її кав'ярня «Coffee Cake». Это было неимоверно вкусно, начиная от чая, корзинки, пряника, трайфла, все-все-все, и вишенки на корзинке. Мріяти свої мрії, мріям можливо збуватися. Ми йшли до цієї цілі, війна, було важко, було тяжко, ми запустилися. Тому чекаємо вас на смачну каву, смачні домашні тортики. Дуже чекаємо. Мрійте, мрії збуваються. Хай все буде Україна. Курси складаються з теоретичних та практичних занять. Протягом тижня жінки опановують для себе нову професію з метою подальшого працевлаштування або відкриття власної справи. Мета проєкту – допомогти жінкам стати економічно незалежними сьогодення в умовах війни, отримати можливість знанням, новим знанням в період війни. Дуже багато професій, вакансій суто чоловічні. Тому ми ламаємо гендерні такі стереотипи і запускаємо чоловічі професії, які жінки сьогодні зможуть опанувати, а потім працевлаштуватися. Одне з автотранспортних підприємств долучилось до реалізації цього проєкту. Жінки здобувають тут практичні навички. Сьогодні ми
підтримуємо всіх. Ми підтримуємо наших захисників, ми підтримуємо саме вразливі категорії. А сьогодні якраз до цього проєкту долучилися жінки вразливих категорій. Це жінки з інвалідністю, жінки тимчасово переміщені особи, а також ті, які зараз на зараз втратили все. Тому найперше їм треба допомогти і їх треба якось супроводжувати для того, щоб вони могли адаптуватися в цьому складному такому світі. Теоретичні заняття відбувались дистанційно, практичні – безпосередньо у роботі з автівками. Курс викладають спеціалісти з Києва. Олексій – автоелектрик, має власний бізнес в столиці. Чоловік викладає практичні заняття в багатьох куточках України. Мене запросили допомогти розповісти дівчатам, що таке автоелектрика, хочуть вони цим займатися, не хочуть, навчити їх яким основам цієї справи, щоб вони зрозуміли якісь початкові ази цієї достатньо цікавої професії. Практика – це найважливіше. В цій галузі практика найважливіша, тому що не маючи практики, словами ви нічого не зрозумієте. В Дніпрі за цією професією набрано найбільшу групу – 20 чоловік. Жінки приїхали до Дніпра з багатьох куточків нашої області. Яна проживає в Синельниковому і з натхненням розпочала навчання. Я заінтересувала цю сферу діяльності. Предложили знайомі, чисто случайно. Плануємо в ближайшее будущее з сім'єю займатися, розвиватися в цьому напрямку. Ізучали онлайн. Був у нас урок ісправності по автосканеру. І сьогодні, виходить, вперше ми зустрілися. Хотілося б на себе, скажімо так, взяти вже в руки цей автосканер, іспитати, посмотреть, як з ним працювати. Ми працюємо в страховій компанії, тому у нас є люди, які спрашивають касательно діагностики, і ми думаємо в цій сфері розвиватися. Для участі в проєкті було подано близько 2000 заявок. 40% з них надійшли з Дніпропетровщини. На сьогоднішній день жінки як в автомобільному транспорті починають працювати, так і в шахту вже спускаються для того, щоб виробництво працювало. Що стосується роботи і працевлаштування і цих дівчат також, то Державна служба зайнятості вже третій рік працює в програмі, державна програма «Є робота». І на сьогоднішній день будь-який громадянин, а тим більше члени сім'ї учасників бойових дій, можуть отримати грант або мікрогрант для відкриття або розвитку власного бізнесу. Кошти можуть бути використані на придбання обладнання, на рекламу, на придбання сировини і матеріалів. Тобто вирішуються два питання. Перше – то зайнятість самих осіб. І друге питання – то створення нових робочих місць, і відповідно сплата податків і зборів, які зараз конче необхідні нашій державі. Після закінчення курсів жінки отримують сертифікати міжнародного зразка і стартові набори для того, щоб розпочати власну справу. Неймовірно і дуже-дуже-дуже мотивуюче, друзі. І дуже смачно. Дуже смачно, дуже ароматно. Проходити повз. Насправді, це просто неймовірно, коли у дівчат, у жінок є можливість все ж таки проходити такі курси і розвиватися. І при чому іти у такі різноманітні, зовсім не пов'язані між собою сфери. Це комп'ютерна діагностика, як ми вже подивилися сюжет з телеканалу D1 нашого колеги Олексія Доніченка. Це і можна відкрити власну пекарню, кондитер. Так, і давати насолодитися своїми витворами кожному відвідувачу. Ну що ж, і про наступні галузі проєкту VEC2 ми поспілкуємось із наступними нашими гостями. Це Миротіна Карина, кар'єрна радниця Петриківської ОТГ, та Сидоренко Ольга, клієнтка жіночого центру працевлаштування, бенефіціарка проєкту. Щиро вас вітаємо в нашій студії. Сьогодні, я так розумію, зараз ми будемо розмовляти про б'юті-сферу. Так, саме про б'юті-сферу. Пані Ольга звернулася до жіночого центру працевлаштування, саме до мене, до Петриківської громади, зареєструвалася на курси б'юті-індустрії, саме з майстрині манікюру. Звичайно, я до неї зателефонувала і запросила її прийняти участь в нашому проєкті і пройти навчання.
Вона дуже гарно проходила, старалася, вивчала все. І тому наразі вона вже навчилася більш ніж усьому і працює в салоні, в соціальному салоні краси, чим ми дуже пишаємося. Скільки часу проходило навчання? Навчання проходило в нас більше 38 годин. Саме так воно було спочатку було теоретичне навчання, потім практичне. Ми запрошували дівчат, саме які були в нас моделями, і вони, ну, залишались в захваті і вже записувались на подальше прийти до наших дівчаток і спробувати ще, і бути вже наразі, ну, в подальшому їхніми клієнтками. Прекрасно. Так. Пані Ольго, а чому саме б'юті-індустрія? Ви знаєте, ну, мені це дуже подобалося з самого дитинства рисувати. Вот, и очень большое удовольствие получать, когда женщина, девушка выходит из салона, и ты сделал красоту, она очень сильно меняется, ее взгляд меняется, ее уверенность появляется, и когда она выходит, и мне очень приятно на это смотреть, и поэтому я решила именно начать с этого. Чи складно было опановувати щось нове? Так, і який найскладніший елемент чи найскладніший процес у вашій все ж таки новій спеціальності? Знаєте, сложно було спочатку просто понять, ну, коли є желання, є стремління, я думаю, ну, для мене це не дуже сильно сложно було. Вот, я наоборот більше стремилась і більше изучала, задавала вопросы, що мені интересовало, тот же самый гель-лак, все это. Сейчас я начала с вчерашнего дня даже рисование. Вот, спасибо им тоже помогли на этот счет. Несложно, когда есть желание. Це головне бажання. Так, насправді є істиною, тому що все ж таки, наскільки сильно ти хочеш, настільки в тебе і буде виходити. В принципі, сьогоднішній марафон можна, знаєте, так внести лозунгом «головне бажання». Це так, як дійсно. І у вивченні української мови, так, і освоєнні нової видавництві книг, так, і освоєнні нової професії. Так. В цілому. Я би хотіла ще сказати нашим жіночкам, нашим красуням, що ніколи не сумнівайтеся в собі. Ми вас чекаємо в жіночих центрах працевлаштування. Приходьте до нас, будь ласка, не соромтеся, не сумнівайтеся ніколи в собі. Ми живемо наразі в важких часах, але я вірю, що кожна з нас сильна, впевнена в собі. І якщо навіть є, ну, трішечки страху, ми підтримуємо, допоможемо і допоможемо навіть працевлаштуватися. Приходьте, ми вас чекаємо, ми вас підтримуємо завжди. Пані Дякую. Карино, таке питання. Ось скільки бенефіціарів пройшло через ваш напрямок? Ну, дивіться, у мене на першому етапі курсу з початку проєкту пройшло 15 дівчаток. І це були курси майстрині-бровістки. З них вже на сьогодення 3 дівчинки працевлаштувалися. І 4 дівчинки працюють над проєктами для того, щоб відкрити власну справу. Тобто працюють над грантами на відкриття власної справи. А другий вже курс почався в мене майстрині манікюру. Також 15 дівчаток. Я знаю, що наразі вже 3 дівчинки починають працювати, ну і також вони ж очікують стартові набори і сертифікати міжнародного зразку. Стартові набори? Так, тобто ви ще набори. І даруєте їм такі? Так, звичайно, по закінченню курсу, коли дівчатка вже проходять повний курс, ми вручаємо стартовий набір для того, щоб вони вже були максимально впевнені в собі. Наприклад, з манікюром ми вручаємо стартові набори, там складається і лампа, і фрези, і декілька наборів лаків, і пилочки, і щіточки. Тобто там, ну, дуже такий набор, щоб дівчинка змогла вже почати власний стартап, власну вже кар'єру, якщо навіть не пішла працевлаштовуватись, почала б вдома вже відпрацьовувати практику надалі, набивати собі руку. Це дуже класно. Це, ну, неймовірно для дівчат, бо, ну, наразі це, ну, дуже важко самостійно приобрести. Ну і, звичайно, що сам сертифікат, він, я ж кажу, міжнародного образця, тому, ну, це дуже класно. Марго, так як я не користуюсь послугами манікюру, скажи, будь ласка, наскільки це дороговартісне обладнання? Ну, я не роблю, то я не знаю, скільки коштує обладнання, але якщо все ж таки інтернету, ти ближче до теми. Так. Так, якщо на просторах інтернету, мені здається, що найдорожче це буде або лампа,
або фреза. Фреза, так. Фреза дорожча. Що ж таке фреза? Давай, Стасе, даю тобі три варіанти на вибір. Це щось, чим можна підпилювати кутикулу. Ну, за логікою, у мене перша асоціація – фрезерувальник. Насправді, не так далеко ти і від істини відійшов. Від слова «підпилювати», так? Так. Ну. Наскільки я знаю, фрезою можна і обробити і кутикулу, просто змінюється насадка на неї, правильно? Так. От, знімається покриття, підпилюється, потрібна тобі довжина, форма, все ідеально. Просто найголовніше, дійсно, довіритися майстру і прийти, і отримувати насолоду. Клас. Це окремий вид релаксу. Та звісно, ну, ти в мене так запитуєш за ціни, а я по іншому боку, я в цей момент не працюю. Я сиджу і я насолоджуюсь, все, у мене все гарно. Так, я розумію, просто моя дружина також там користується послугами манікюру, але це так, в таємниці від мене. Щоб не говорити. Я навіть не питаю, скільки воно коштує. Ну, і не питай. Що ж, і саме час, друзі, подивитися наступне відео, як все ж таки проводиться це таїнство. Жінки проходять навчання базовим прикладним професіям, які потрібні у їхній громаді у рамках проєкту VIACT-2 за підтримки Європейського Союзу та UNFPA. Я прийшла сюди на курси бровіста. Дуже подобається, інформацію добре пояснюють, і практики багато дають, щоб практикувалися на моделях. У жіночих центрах працевлаштування жінки мають можливість опанувати нові професії. Швачка, майстриня манікюру, перукарка, візажистка, масажистка, кондитерка, флористка та інші. Шукаємо індивідуальний підхід до кожного. Вони дуже прагнуть, вони дуже відкриті. У кожного своя доля, складне становище, але кожна прагне опанувати цю професію. Випускниці курсів отримають стартові набори з інструментами та матеріалами, відповідно до професії, за якою вони навчалися. Мені дуже подобається нове спілкування, знайомства. Це дуже чутливі, доброзичливі вчителі, які навчають, пояснюють, все дають спробувати самі. Сьогодні VIACT-2 допомагає українкам опанувати професію мрії та впевнено керувати своїм життям. Звертайтеся у жіночі центри працевлаштування, отримуйте професію, з якої ви будете крокувати далі по життю. Що ж, друзі, і нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях були представниці проєкту VIACT-2. Саме Миротіна Карина, кар'єрна радниця Петриківської ОТГ. Та Сидоренко Ольга, клієнтка жіночого центру працевлаштування, бенефіціарка проєкту.